Ой-ой-ой. Відразу три авто згоріли в Одесі за ніч. У соціальних мережах з'явилися відео з автомобілями, що палали. Два авто горіли в одному з дворів на Балтівській. Ще одне на вулиці Приморській, неподалік від морського вокзалу. На кадрах видно, як власник авто самотужки намагається загасити пожежу, однак йому не вдається. А ось на Балтівській з вогнем боролися професіонали. На місце прибув пожежний розрахунок ДСНС. Обставини та всі деталі надзвичайних подій з'ясовуються.